Реабілітація рабством. У Миколаєві півтора десятка людей примусом тримали у так званому центрі для алко- і наркозалежних і змушували безкоштовно працювати. Серед бранців були навіть неповнолітні. Що дізналася поліція під час обшуків, розкажуть мої колеги. Реабілітаційний центр розташований у Корабельному районі міста. Двохповерховий будинок у приватному секторі. Високий паркан. Саме тут нібито лікували тих, хто страждав від наркотичної та алкогольної залежності. Деяких приводили рідні. Платили по 3 000 гривень на місяць. Але як тут лікують, уявлення не мали. Виявилось молитвою. Утрення молитва, прийом піші, смотрим проповідь по телевізору. Это вам кто-то такое, ну, говорит делать или вы сами? Ну, в большинстве случаев сами. Крім проповідей з телеекрану, обов'язковим було і відвідування протестантської церкви двічі на тиждень. На службу пацієнтів доставляли машиною. Самі вони виходити на вулицю не мали права. Забороненим був також інтернет, телебачення і будь-який зв'язок зі світом. А ось трудотерапія віталася. Пацієнтів возили на одне з місцевих підприємств, де вони працювали вантажниками. Було встановлено 2 громадян чоловічої статі, які вказали, що знаходяться в вказаному домоволодінні без їхньої волі, вчиняють різного роду роботи без їхнього дозволу. До цього псевдоцентру ледь не потрапила і 18-річна дівчина-інвалід. Наприкінці жовтня невідомі увірвалися у її квартиру, витягли дівчину на вулицю і силоміць заштовхали до автівки. Нападників затримали. У поліції вони представилися психологами і активістами антинаркотичної асоціації. І розповіли, забрати доньку в центр попросила матір. Мовляв, та вживає наркотики. Однак це виявилося неправдою. В якому-то реабілітаційному центрі йшла річ взагалі? Ні. Ні? Я это узнала уже аж в самом-самом конце, когда я уже вышла, меня спасли полиция. Як з'ясувалося, мати постраждалою була за кордоном і до жодних психологів не зверталася. Найімовірніше, шахраїв зацікавила квартира, у права на спадщину якої вступила дівчина. Господарів центру вже затримали. Жодних офіційних документів, що підтверджують дозвіл на роботу, у них не виявилося. Псевдопсихологам загрожує до 5 років тюрми. Ольга Требинська, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, телеканал Інтер.